Контрнаступальну операцію на турецькому напрямку командири 24-ї Королівської бригади планували 2 тижні, відпрацьовуючи з бійцями штурмові дії на полігонах. Операція тривала 3 дні. За цей час королівські піхотинці, які стали штурмовиками, відкинули росіян на більш як 300 метрів. Деталі цієї операції, з якими несподіванками зіштовхнулися бійці і який зараз вигляд мають окопи, які ще донедавна були нулем. У спецрепортажі Ольги Калиновської. Готов рейой направо! Все, подходь влево, все, мы спешиваемся. Стой, мы спешиваемся. Заняли сюди. Дивіться танк. Розсредоточились, туди пішли. Це той самий контрнаступ на турецькому напрямку, про який 4 дні тому заявило Міністерство оборони, коли піхотинці 24-ї механізованої Королівської бригади стали штурмовиками. Вже не вперше. Операція проходила в декілька етапів. Була вона розтягнута на 3 дні. Приготовились. Перед тим, як штурмовики відбиралися на поле бою, по російських позиціях відпрацювали боги війни. Після артилерійського валу у бій вступила ударно-наступальна сила – танки та бойові машини піхоти. Першим йшла техніка. Бронетехніка, а за нею піхота. Бронетехніка давила собою протипіхотні міни, піхота ховалася за бронетехнікою, і тоді вже відповідно був здійснений захід в самі окопи. Через суцільно заміновану перед ворожими позиціями територію відбити окопи за перший штурм не вдалося. Броня відкотилася, бійці перегрупувалися і під вечір атакували знову. Група «Кузі» – 8 бійців вклинилася між 2 позицій росіян – праворуч і ліворуч, і залишилася там на ніч. Найважчу ніч, яку треба було пережити, вижити і втримати позиції. Окопались по можливості, щоб були там з собою трохи пару саперних лопаток. Окопалися, ніч там сиділи, відстрелювались. Благодаря нашим, що дрони наші постійно над нами сиділи, командування це все діло теж наблюдали. Із дронів коректували ночники, що до нас, наприклад, вже там лізе противник. Ми відстрілювали і вони відходили, такого плану. Ну і, понятно, на голову летіла мінометка 152. І це всю ніч? Да. Вранці на допомогу штурмовикам приїхав танк і впритул розстріляв ворожі окопи. Кузя з побратимами рушили їх зачищати. В одному з бліндажів сховалися 2 росіян. Сиділи тихо, як миші, каже боєць. Якби не обережність армійців, незрозуміло, як та чим могло все завершитися. Вони копають інтересно, у них вход в бліндаж і одразу вліво уходить. Тобто нема такого, що прямого. Подивитися, що далі там в бліндажі. Я зразу не рискнув, тому що була тінь, сонце. І мою тінь видно було, коли б я заходив. Перейшов до нас, ще зі мною був скляр, там позивний у нього скляр. Я говорю, в тебе рука типа длинніша, бо вони, виходить, вход, ще сам бліндаж, вони закидають мішками, роблять таку нору. І ниряють туди просто. Говорю, те рука длинніша, так, щоб гранату закинути. Типа, ну хорошо, давай. Закидає він гранату, і вони починають крихтати, пищать, ми здаємося, кричать. Мобілізовані всі. Красноярський край, Новосибірськ, всі мобілізовані. Ну, вони, знаєте, тварі, всі говорять одне. Ми ж не стріляли, ми не вбивали. Ну, так а чого ти здаєшся в плен, вже як до тебе в окопи залізли? Що тобі мішає вийти сюди, сказати, о, хлопці, все, я не хочу воювати, ще там щось. Там теж один придурок на дугу прибіг, Васильєв фамілія, 31 рік. Я нікого не вбивав. Звісно, що ти нікого не вбивав, коли ти в наших окопах сидиш. Наступного дня бійці 24-ки просунулися ще далі, загалом на більш ніж 300 метрів. Росіяни двічі контратакували, намагаючись відбити позиції, але їхні спроби завершилися нічим. Намагалися передбачити абсолютно будь-які дії з сторони противника. Тобто саме дії вогонь артилерії, щоб починати відсікати їхні міномети контрбатарейною боротьбою. Були виставлені протитанкові розрахунки, щоб відсікати бронетехніку противника, якщо вона з'явиться на полі бою. І відповідно наші протиповітряна оборона, хлопці теж були абсолютно всі задіяні, бо була загроза удару з повітря. Вони задіювали систему ТОС-1 «Буратіно». Так, намагалися відсікти навіть підходи нашої піхоти, яка йшла на допомогу теж нашим військам, що наступали. Підносили там боєприпаси, медицину. І вони
намагалися відсікти нас саме Буратіном. Штурмова операція під Торецьком тривала 3 дні. За цей час бійці 24-ї Королівської знищили та поранили до роти противника, а це близько сотні окупантів та колаборантів. Трохи більше, ніж 300 метрів деокупованої української території дісталися воїнам дорого. Ціною життя та здоров'я їхніх побратимів. Але іншої плати, на жаль, війна не знає. Були поранені і були загиблі хлопці. Кожен метр з території, яку ми відбиваємо, за це все платиться кров'ю. Дорогою, якою вже давно не їздять цивільні авто, летимо до точки висадки за кілька кілометрів від позицій, де просунулися вперед бійці 24-ї бригади. Фари тут вмикати не бажано. Хоча дорога така розбита, розмита з вирвами та ямами, що і зі світлом їздити тут дуже непросто. А тяжко взагалі без світла їхати? Ну, як ніч ясна, нормально. А так. Все, пішли? Роль, де ж останній? Так. Все, погнали. В окопи армійців не пробираємося, продираємося крізь густі хащі. Дорога здається безкінечною і дуже важкою. Намацувати непомітну у суцільній темряві вузеньку стежку складно. А бійці сюди добираються щодня. І не без нічого, як ми, а з водою, їжею, патронами. Кожен ящик яких важить добряче за 20 кілограмів. Зараз ми знаходимося на передкрайніх позиціях українських армійців. Донедавна вони були крайні, і ще буквально взимку між цими позиціями і позиціями російських окупантів було лише 30 метрів. Нещодавно українські бійці 24-ї Королівської бригади пішли вперед. 30 метрів звідси були русські. Хлопці їх нищили. А зараз, виходить, противник найближче за 400 метрів звідси. От починаються ворожі позиції. Тут зараз наше. От все, що там далі, звідси метрів ще 300-400, то ще наші війська стоять. Оце, що ми відбили останній раз. Саме перед штурмом королевичі розгорнули біля цих окопів величезний прапор. Такий самий, каже Богдан, за 300 метрів на нових відвойованих у росіян позиціях. Ой, який прапор обстріляний, як піда прапор обстрілюють. Богдан – один із тих, хто планував штурмову операцію, хоча він не кадровий військовий, доброволець, хто прийшов на війну у перші дні повномасштабного російського вторгнення. Але здобутий досвід, зокрема і на Херсонщині, де 24-та Королівська брала участь у масштабному контрнаступі, дозволив воїну вже самому планувати подібні дії. Штурм, якщо чесно, не був важким. Ні один штурм не є важким. Важким втрата от штурмів. Розумієте? Скільки би ми їх не набили, але все одно гинуть наші люди. Наші воїни браві, які йдуть на той штурм, яким не страшно, які не бояться, які не шукають собі якоїсь причини, аби не йти, не воювати, розумієте? Ну, бояться, напевно, теж страшно, але йдуть. Та страшно всім, але є люди, які йдуть, а є люди, які, знаєте, у нас така величезна країна, якщо б всім просто об'єднатися і піти, то ми б їх просто шапками закидали. З Донеччини Ольга Калиновська, Сергій Клименко, Сергій Малін, 5 канал.